Ворожі шахеди дісталися й до Волині. В ніч на вівторок, 21 листопада, в області чули вибухи. Є неофіційна інформація, що греміло біля Володимира і Ковеля. Голова обласної військової адміністрації повідомив лише, що, цитуємо, за інформацією військових, на Волині було знищено безпілотники типу «Шахет». Постраждалих немає, ситуація під контролем. Також інформацію прокоментував міський голова Володимира Ігор Пальонка. Орієнтовно 2:30-2:40 за містом або біля міста в напрямку Ковеля прилетів невідомий поки літальний об'єкт, який мав вибух. Станом на це я почув, отримав інформацію спочатку від представників військових, а далі від ДСНС. Станом на 9:00 там працюють група поліції, ДСНС щодо встановлення об'єкта, який сюди потрапив до нас, щодо оцінки ймовірних збитків. Але за інформацією хочу повідомити, що з людей ніхто не пострадав, всі живі, здорові. Це орієнтовно до кілометра, півтора від міста. Загалом шахедів ворог запустив по Україні відносно небагато, а всього 10. Втім, країна не спала половину ночі. Всі, крім одного, як інформують повітряні сили, наші захисники збили. Шахеди ворог запустив з Криму, летіли вони кількома групами. Відтак, якщо простежити їх шлях, то стає зрозуміло, щоб потрапити на Волинь, ворожі ударні дрони пролетіли близько 1300 кілометрів. Чому ж їх не збили? Уся справа в тому, що ворог щоразу змінює траєкторію руху своїх ударних безпілотників, враховуючи дані з попередніх атак і з'ясованих ним місць української ППО. До того ж, велика територія України не дає можливості захистити усе небо. Про це раніше неодноразово говорили в повітряних силах. Хто літав Україною, так, літаком, от дивився з віконечка, так, вниз, можна побачити, яка в нас прекрасна, яка в нас велика держава. І покрити, власне, всі напрямки тими системами, які сьогодні є зенітними ракетними комплексами, маємо на увазі великого та середнього радіусу дії, не є можливим. Сьогодні ППО розміщено там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Не вистачає банально засобів ППО, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі. Саме тому використовується і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Щодо винищувачів, знаємо, вже з вами проговорювали не раз, що винищувачі 70-х років не здатні ефективно знищувати. Льотчики здатні, роблять все можливе. І є коефіцієнт збиття, тобто є якийсь результат, але цього недостатньо, бо техніка морально застаріла, не бачить той радар, не бачить неможливо цим озброєнням ефективно їх нищити. Робимо все можливе. Але треба F-16, без варіантів. Мобільна вогнева група вночі дуже складно стрілецькою зброєю, радіус її ураження невеликий, країна, як я сказав, велика, розставити тисячі мобільних груп на кожному клаптику, ну, це теж, розумієте, не так просто. Тим паче дрони летять по руслах річок, як я сказав, летять внизу, по різних маршрутах противник спеціально планує так, щоб розосередити нашу увагу, заплутати ППО і так далі. Таким чином він виснажує нашу ППО, а також дізнається про місця розташування наших зенітних ракетних систем. Відтак, сьогоднішня ніч – ще одне нагадування волинянам, що попри віддаленість від лінії фронту, навіть західні області України під ударом. Тож під час повітряної тривоги дбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних.